Слава Україні! З вами Стоп корупції. Про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У російському аеропорту Енгельс пролунали вибухи. Саме з цього аеродрому здійснюються масовані ракетні атаки по українським мирним містам та цивільній інфраструктурі. Це стратегічний військовий аеродром, який розташований за 700 кілометрів до найближчої неокупованої точки України. Місцеві повідомляють про гучний звук сирени, а також про два вибухи. Офіційних підтверджень про вибухи від російської влади наразі немає. Інформацію про вибухи також коментують українські політики. Так, народний депутат Олександр Аронець на своїй сторінці у Твіттері показав запис з камер спостереження на російському аеродромі. На кадрах чутно гучний звук та видно момент вибуху. Вибух прогремів близько опівночі. Вже під ранок російські ЗМІ повідомляють про трьох загиблих. Щоправда, додають, люди загинули від уламків збитої російською ППО ракети. Сама військова техніка, за їхніми словами, не постраждала. Губернатор Саратовської області РФ Роман Бусаргін після вибухів в Енгельсі написав, що загрози для жителів абсолютно немає. Жодної загрози для жителів абсолютно немає. Всі історії про евакуацію з міста – нахабна брехня, створена далеко за межами країни. Об'єкти цивільної інфраструктури не постраждали. Відомості про подію на військовому об'єкті перевіряють силові структури, написав російський чиновник на своїй сторінці у Телеграмі. У той же час видання «База» повідомляє, що площа пожежі після вибуху в Енгельсі становила 120 квадратних метрів. За їхніми даними, крім трьох загиблих, ще четверо осіб були госпіталізовані. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та тікток. Посилання в описі до відео.